9 новопризначеним суддям урочисто вручили мантії та нагрудні знаки у Закарпатському апеляційному суді в Ужгороді. Відтепер місцеві суди Закарпаття поповняться новими кадрами. Згідно з указом президента України, троє з них призначені в Ужгородський міськрайонний суд, по двоє у Тячівський та Хуський районні суди, решта – Віршавський, Великоберезнянський. Шлях був цей досить довгий і нелегкий, але я йшла до своєї мрії, починаючи з 2003 року. Працювала в апеляційному суді понад 17 років. Для жінки трошки важко поєднувати і сімейні справи, але якщо є велике бажання, то тоді все вийде. Професіоналізм, стресостійкість, що немало важливо в цій професії, і бути справедливою. Варто додати, четверо новопризначених суддів працювали в Закарпатському апеляційному суді, де, власне, і пройшла церемонія вручення мантій нагрудних знаків. Атрибути судової влади вручили голова Закарпатського апеляційного суду Ганна Фазикош та начальник територіального управління ДСА України Олександр Кошинський. Пересічна подія для судової системи Закарпатської області. Цього року у нас вже одна така подія була. Тоді було призначено 7 суддів, тобто ми за цей рік маємо поповнення, це 16 нових суддів. І чому це важливо? Тому що до цього часу такої події не було, і у нас було багато суддів, які працювали без суддів. Наразі у місцевих судах Закарпаття працюють та мають повноваження 80 суддів. Також є 8 суддів, що призначені на посади, але поки без повноважень, так звані судді п'ятирічки. Крім того, двоє суддів відсторонені через певні причини. Вакантними залишаються 9 посад.